З днем великої перемоги усіх жашківчан, зокрема ветеранів, щиро вітає депутат Черкаської обласної ради Віктор Григорович Погорілий. У цей день ми вшановуємо ветеранів, чиї долі було понівечено в безжальній круговерті ХХ століття. Дорогою ціною заплатив народ України за право жити і працювати у вільній державі, яка стала на шлях незалежності і відродження. До сьогодні подвиг захисників-визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу. Я вдячний захисникам всіх поколінь, що присвятили себе служінню України. З нагоди цього величного свята хочу побажати усім міцного здоров'я, довголіття. Нехай зігріває усіх нас незгасне світло перемоги, додає сил і наснаги для добрих справ в ім'я щасливого майбутнього. Зі святом, дорогі жашківчани! З Днем Перемоги!